У Мелітополі окупанти знищили всі українські книжки з міських бібліотек. Натомість зараз почали завозити в заклади пропагандистську літературу з новітньою історією Ерефії. Зокрема, там є підручники для шкіл, надруковані за російською освітньою програмою. Про ситуацію в Запорізькій області розкаже кореспондент 5-го Денис Розенков. Він з нами на зв'язку. Денисе, ну яка ситуація і в Запоріжжі, і що роблять москалі в області? Так, я вас вітаю, студія. Почну декілька слів щодо загалом ситуації, яка відбувається на лінії розмежування на запорізькому напрямку. Так, основні сили і засоби загарбники продовжують зосереджувати в населених пунктах Васильівка та Васильківському районі, а також у Пологівському та Бурнянському районах. За даними наших військових, ворог не просувається вперед, але як і загалом по Україні веде щільний артилерійський вогонь як по позиціям наших захисників, так і по мирним жителям. За минулу добу зафіксовано 26 обстрілів з майже з усього спектру озброєння по позиціям, як я вже сказав, наших військових. Крім того, пошкодження та руйнування зазнали міста Гуляйполе, Оріхів, а також селища у Пологівському та Васильівському районах. Наші хлопці також дають гідну відсіч ворогу. Відомо, що протягом лише минулої доби було знищено два склади з боєприпасами росіян, 7 гаубиць «Акація». Є і втрати серед особового складу російських військових. А наступне відео, наступну картинку знімали самі окупанти. Москвити не приховують, що намагаються, що їх головна мета – це знищити українську націю і її самоідентифікацію. Тобто черговий доказ цього відбувся в Мелітополі. Тут окупанти знищили усі українські книжки з міських бібліотек. Натомість зараз завозять сюди пропагандистську літературу з новітньою історією Федерації, зокрема підручники для шкіл, надруковані за російською освітньою програмою. Перед телекамерами рашисти хваляться, що несуть в Україну свою культуру. Доречно буде згадати, от як казала, наприклад, моя бабуся, яка пережила німецьку окупацію, коли гітлерівці приходили до її села, вона також казала, ми несемо культуру. Паралелі легко провести. Щодо самого Запоріжжя, то тут сюди наразі продовжує поступати гуманітарна допомога від іноземних партнерів, зокрема з Червоного Хреста. Так, представники цієї організації надали велику партію будівельних матеріалів, які будуть спрямовані на постраждалі від обстрілів території. До Запоріжжя організація доставила дизель-генератори різної потужності, плівку, плити ОСБ, ліс та інші необхідні для ремонту матеріали. Прошу пряму мову. Сьогодні ми доставили матеріали для швидкого ремонту, для будівель, які постраждали в результаті обстрілів або руйнувань. Саме ми привезли брус, дошку, листи ОСБ, брезент, який можна використовувати для накриття даху, закриття. Також ми привезли плівку, яку можна використовувати для часткового ремонту вікон на певний час. Також до обласного центру продовжують прибувати люди, вимушені переселенці, які змушені покидати свої домівки через окупацію або активні бойові дії. За статистикою, з початку вторгнення обласний центр прийняв вже близько 142 тисяч вимушених переселенців, серед них 38 тисяч – це діти. Зараз процес евакуації дуже виїхати з непідконтрольної території можливо тільки власним транспортом, тобто евакуації автобусами зараз не відбувається. До того ж, росіяни на своїх блокпостах випускають лише по кілька десятків автомобілів на день, не більше. Дуже важкий сам перетин лінії розмежування. По-перше, це артобстріли постійні, а по-друге, як ми бачимо на цьому відео, так звана дорога життя від Васильівки до Запоріжжя зараз повністю розмита дощами, і щоб її здолати, необхідна допомога підрозділів ДСНС, які витаскують ці легкові автівки з
Банюки. Ось що кажуть люди, яким вдалося вирватися з тимчасово окупованої території, прошу пряму мову. Ну, дорога страшна, я вам скажу. Ну, як сюди вже заїхали на підконтрольну територію, то тут уже легше. А як там, так серце отак тіліпало, щоб пропустили, бо хотілося швидше вирватися, бо вони там творять такі чудеса, що просто і все. Коли ми приїжджаємо на наших блокпостах, я кажу слава Україні, я навіть була браслети такі, як у себе прям, і подарувала їм браслети. Я була дуже рада їх бачити, я аж на першому блокпості плакала. Мені було дуже приємно їх бачити. Я зразу придумала, як я це буду казати. Кажу, мене запам'ятайте, мене звати Вікторія, я вам даю український браслет, а Вікторія означає перемога. Це значить, що Україна переможе. Ми вас віримо. Ну, хотілося б доєднатися до таких теплих слів цієї маленької дівчинки, сказати, що всі ми віримо в перемогу. Студія.